Bora. Наша етендочки. Марс, злазь. Вона просто знає, що ти її там не вловиш. Тому Маша, злазь звідти. Оп. Маш. О, Маша, чувствую, ты здесь написала. Запаху. Машуль. Не так воно і пахне. На, присядь, вона злізе. Гратись. Злізе вона. Котни його. Машуль, може в колесі побігає? Маша, що ти нам знайшла? Сімочку, да? Машка. Ну, вже доросла для мальчика. Давай. Ай-яй! Маша. Наше сальто. Оп, дивись. Диви. Маши. Машу. Что ты там сидишь? Ти просто приємно пахнеш, тому вона. Маша, рви ті дирки далі. Да? Бо вони дуже маленькі. Тому можеш розривати. Машуля, йди до мене. Не маш, Маша, не можна. Маша, що таке? Маша, йди до мене. Біжи. Маш. Да?